Вітаю вас. Мене звати Власта Лазур, і це діалоги з портниковим. Віталій Портников поруч зі мною. Добрий день. Вітаю ми з вами будемо говорити про саміт миру у Швейцарії. Трошки якби ніби то такий, знаєте, бо до нього ще. Трошки менше місяця, але про нього всі говорять. Але про нього вже всі говорять. І що я бачу, дуже великі надії на нього покладає і Володимир Зеленський, але я не можу зрозуміти, чому, тому що з 10 пунктів формули миру Володимира Зеленського на цьому саміті будуть розглядати три про ядерну безпеку, продовольчу безпеку і обмін полоненими. І навіть по цих трьох не всі країни бажають долучитися. Ви я думаю, очікуєте? що для президента України це просто частина дипломатичного наступу України. Якщо ми бачимо, що Росія йде у свій дипломатичний наступ, то вважайте, що є кілька, я б сказав, кілька точок зіткнення. Є точки зіткнення, де війська між собою зустрічаються, а є, коли йде війна. Ситуація, коли між собою зустрічаються на цьому полі бою, у явному дипломати і політики, і якщо зараз поруч із самітом міру вже говорять, що буде восени якась конференція у Саудівській зараз Аравії, їдемо, так туди. і тому угу. туди можуть запросити Росію, то від консультації України на міжнародній арені так чи інакше залежить наша позиція по відношенню до всіх цих майбутніх подій. Ну, давайте. Якщо ви вже згадали, тоді я процитую Блумберг, бо це видання Блумберг вчора повідомило, що якраз після того, як відбудеться саміт у Швейцарії, Європейський Союз планує організувати восени саміт в Саудівській Аравії, куди вже планують запросити Росію. Я не бачила якихось офіційних спростувань або підтверджень з боку ЄС цієї історії. Але навіщо? Кому? Для чого? Я думаю, що для того, щоб зрозуміти, навіщо, кому і для чого, ми маємо з вами визначити. Які погляди на перемований процес у сторін у всіх. Це ж насправді закінчення війни і перемовини. Це математика. І ми маємо принаймні усвідомити бачення. Ось ми з вами знаємо українське бачення закінчення війни. Це справедливий мир, це відновлення територіальної цілісності України, це репарації з боку Росії, це гарантії безпеки для нашої країни. Ну, я вам, по суті, виклав головні пункти формули президента України, так. які. В принципі, презентовані на всіх цих підготовчих нарадах до форуму миру у Швейцарії, є уявлення про мир з боку Заходу, яке теж неодноразово викладалося. Рано чи пізно відбудуться перемовини, і Захід, допомагаючи Україні, бажає, щоб вона на цих перемовинах була у сильній позиції. Захід бажає відновлення міжнародного права. В результаті Захід бажає, щоб чужі кордони ніколи не порушувалися, і щоб. Війна закінчилася теж справедливістю, однак він не думає, що ця справедливість під час перемовин буде базуватися виключно на відновленні територіальної цілісності України. Як він бачить гарантії безпеки України, теж до кінця невідомо, тому що ми знаємо, що умовою вступу України до НАТО багато хто називає перемогу України, її не конкретизуючи. Але в будь-якому разі погляд Заходу співпадає на, з поглядом України на, там, на 70%. З точки зору бачення справедливості. Є погляд. Китаю і країн глобального півдня він теж викладений по суті. Це замороження конфлікту, його не розповсюдження, це гарантії того, що в війні не буде застосовано ядерну зброю, буде безпека ядерних об'єктів. І разом із цим цей погляд не передбачає якихось юридичних гарантій Росії з точки зору визнання українського статусу, російського статусу її всіх цих пропозицій щодо окупованих територій, але й не передбачає якихось гарантій безпеки для України. Це третій погляд. Китайський є російський погляд на закінчення війни. По суті, це погляд... Так це китайський є чи ні? Ні, ні. Росія бачить це інакше. Вона вважає, що закінчення війни має, має е, в собі узагальнити е, статус українських окупованих територій як російські, правильно? Вона ж хоче, щоб Ну так, визнання Кремлі Розуміють, що це нереально. То послухайте, от. Точно так в Кремлі можуть вважати, що в Києві розуміють нереально звільнити свої території від окупантів. Ми ж зараз говоримо про бачення це бачення, визнання статусу, демілітарізації України, гарантії її нейтралітету. Якщо взагалі Україна залишиться на політичній мапі світу, от Росія розуміє, що вона не може окупувати всю нашу територію, то принаймні ця Україна має бути нейтральною, лояльною і визнавати, що ці території, які захопила Росія, російські назавжди. От це приблизно. Приблизно таке бачення у Росії, а можна я тут зроблю ліричний відступ? І от запитаю вас, ви дуже часто вживаєте тезу, якщо Україна залишиться на політичній мапі світу, а ви серйозно допускаєте, що не залишиться? А якщо допускаєте, то в якій перспективі і за яких обставин це може статися? Звичайно, серйозно допускаю, що не залишиться, тому що це війна, і ворог, який з нами воює, має стратегічну мету знищення української державності як такої. Я при за якої ситуації це може статися? Дуже просто є, є безліч ситуацій. прорив фронту, крах української Але держави Але це окупація, це захоплення. Але ви кажете про знищення з політичної мапи світу знищення... окупація і захоплення це знищення з політичної мапи світу. Республіки Південний В'єтнам на політичній мапі світу немає. Є соціалістична республіка В'єтнам, країна, яка була половиною території В'єтнаму, була суверенною державою. Країни-учасники Паризької мирної угоди в гарантували їй суверенітет проведення мирних демократичних виборів, а через два роки комуністичний В'єтнам її окупував. Її немає, ніхто про неї не згадує. Так що це буває в історії держав, саме тому нам дуже важливо це не допустити і орієнтуватися на те, що наша головна задача це збереження української державності. А повертаючись до саміту миру в Швейцарії, якраз коли Путін був... В гостях в дзіпіня вони зробили там якусь заяву. Що до речі, на основі чого я припустила, що китайська умовний китайський мирний план це тотожній там російському мирному плану. Я би плані. так сказав, що Росія готова підтримувати китайський мирний план як частину свого дипломатичного наступу, але їй самій потрібно більше. Добре, якраз до речі, коли Путін був усі, здається, пар і Бразилія заявили, що вони не будуть присутні на саміті миру. на рівні президентів. На рівні президентів Ну, це ж важливо. Звичайно, звичайно, Україні в принципі важливо, щоб була присутність на рівні президентів, звичайно, тому що це саміт на вищому рівні. Чим більше голів держав буде на цій зустрічі, тим вищою буде, якщо хочете рівень акцептації українських зусиль. Але про що ми тоді говоримо, якщо здається навіть Байдена не буде? В нього там свої якісь питання, проблеми передвиборча історія, але якщо навіть його не буде. Це говорить про те, що е, якщо не буде, скажімо, там президента Сполучених Штатів, то це буде означати, що рівень цього саміту не такий, яким ми хотіли б його бачити. Ну, це правда. Але ж, е, президент Сполучених Штатів не один. По-перше, він може приїхати. По Ще ми ж не знаємо, це буде після саміту Великої Сімки, як там буде створюватися розклад. По-друге, там будуть лідери інших західних держав. По третє, я вважаю, що коли президент України публічно звертається до президента Сполучених Штатів і голови Китайської Народної Республіки з проханням приїхати на саміт, він вже створює певні умови для того, щоб президента Сполучених Штатів там не було. Чому Тому що президент Сполучених Штатів і президент Китайської Народної Республіки це не одне і те ж розглядати їх як двох рівних лідерів світу? Це неправильний підхід після атаки на Харків. Зеленський звернувся до Байдена і до СІ і запросив їх на саміт миру. По-перше, тому що рівень потенціалу двох країн різний. Все ж таки, Китай може стати рівним, якщо Україна програє у війні. Це правда, і буде біполярний світ рівний з сполученими Штатами. але це може бути у майбутньому, і результатом цього. Може бути дійсно посилення Китаю, але тоді президент України до голови Китайської народної республіки звертатися не буде, тому що його не буде. Якісь інші лідери тоді будуть звертатися до голови КНР з проханням кудись приїхати. А поки що ми живемо у монополярному світі. Це перше. Друге, Сполучені Штати це реальний наш союзник, який дають нам зброю, який дають нам гроші, які дають нам можливість вижити. Китай купує нафту у Росії, Китай допомагає військово-промисловому комплексу Росії, і Китай. Як вважають наші західні союзники, навіть готові розпочати постачати літальну зброю Росії? Чи можна тоді в одному зверненні об'єднувати президента найбільшої демократії в світі з точки зору, я б сказав, традиції найбільше за кількістю населення? Демократія це звичайно, Індія, з точки зору потенціалу і економічного, і нашого головного союзника із головою країни, яка в принципі не зацікавлена у нашій перемозі. Я б не став це робити, але це вибір Володимира Зеленського та його радників. А як би ви це стали робити окремо до кожного звертатися? Я взагалі б не став би звертатися публічно до голови Китайської Народної Республіки. Звертатися публічно до голови Китайської Народної Республіки це ж саме, що колись у 2019 році говорити, що можна домовитися із Володимиром Путіним. Треба чітко усвідомити, з ким можна домовитися, а хто не зацікавлений в тому, щоб з тобою домовлятися. Я впевнений, що з Китайською Народною Республікою потрібно проводити перемовини. Ну, кулуарні. Так, як звичайно, я вважаю, що потрібно було проводити до 2022 року перемовини з Російською Федерацією, просто усвідомити те, що ці перемовини не призведуть до миру, шукати там можливості обміну полоненими, гуманітарних питань вирішення, і готуватися до війни, а не до миру. І те ж саме з Китайською Народною Республікою, з ними потрібно розмовляти. Але робити вигляд, що ми думаємо, що вони здатні натиснути на Росію, щоб вона закінчила війну, це мені здається. Е не те, щоб інфантилізм, це створювати у них враження, що вони можуть тиснути на нас, тому що ми так зацікавлені в їхній підтримці. А так а що має тоді робити Україна? Ну слухайте, публічність, можливо, це єдине, що має Володимир Зеленський вплив, впізнаваність, але це точно не діє на голову Китайської народної республіки. Йому впізнаваність вплив і публічність Зеленського абсолютно не цікава. Він може вважати себе, знаєте, небожителем таким. А до Байдена правильно звертатися публічно? Я думаю, що коли президент України звертається публічно до лідерів демократії, він звертається не стільки до них, скільки до суспільства, які можуть на них вплинути. Це може мати різні наслідки. Пам'ятаєте цю знамениту історію з е, вільнюським самітом НАТО? от як я якраз хотіла про це згадати, мені здається, що ця публічність, навпаки, викликала дуже неоднозначно й реакцію. Це правда, але це не завжди так. Тобто, знову таки, публічне звернення до лідерів демократичних країн я залишаю. Скажімо так, на розсуд президента України. Він може помилитися, а може виграти. Це ризикований знаєте, це як в шахах, це ризикований крок. Я не буду давати Володимиру Зеленському парад, тому що він сидить за дошкою. Я стою за спиною і кажу: йому ні, не треба цією фігурою ходити. Він може виграти, може програти, а може виграти. Я вам просто кажу, що з Сідзіньпіном він в шахи не грає. Оце все, що я хотів сказати. Але просто навіть коли Володимир Зеленський звертається до Байдена і запрошує його на саміт у Швейцарію, ти якось починаєш припускати: а можливо, всі закриті перемовини не дали своїх результатів, і вже нічого не залишається, як виходити в публічну площину. Я завжди думаю, що закриті перемовини не можуть надавати результатів остаточно, що потрібно боротися з результати дипломатії. Дипломатія це взагалі мистецтво і політика мистецтва. Або ти цим мистецтвом володієш, або ти цим мистецтвом не володієш. Або ти визнаєш, що ти володієш виключно мистецтвом публічних виступів, або ти здатний це поєднувати, як Марк Туллі Цецерон. Він був геніальним оратором. Але разом із цим всі його політичні досягнення пов'язані не стільки з його промовами, скільки з його вмінням правильно вибудувати позицію в сенаті. І це теж мистецтво. Отже, станом на зараз ми достеменно не знаємо, чи буде лідер союзної або партнера, можна сказати, Сполучені Штати, союзник партнер України. Ми не знаємо, чи буде Джо Байден на цьому саміті. Але там в Швейцарії. може бути державний секретар США. Можливо, але, ну, але погодьтеся, це буде дуже дивно, якщо на саміт приїде президент України, а це саміт, сама назва саміт передбачає, що це буде це будуть лідери. Так? Я чи хотів це би вам лідери? нагадати, що перед цим буде зустріч Групи Сими і. Можливо, під час цієї зустрічі Групи Семи відбудеться зустріч президента України з керівниками провідних демократичних держав світу, серед яких буде президент Сполучених Штатів, це теж буде саміт. Так. Але Україна робить великі ставки на цей саміт. Якщо, умовно кажучи, приїде туди Володимир Зеленський, приїде там ще 80 представників інших держав, і більша частина цих представників це не будуть лідери. Це будуть якісь. Представники не знаю, дипломати, посли, радники це буде дипломатична поразка. Давайте ми з вами самі будемо звертатися до колів держави. Можемо це зробити. Але ні, але чи чи, чи маю я рацію, коли я кажу, звичайно, що звичайно маєте. Дипломатична але поразка. я не знаю, що виходили організатори саміту. Я маю з української сторони, коли вони вирішили, що президент України має звернутися до президентки Швейцарської конфедерації Віоли Амгерт. Так, і з пропозицією провести саміт на вищому рівні в Швейцарії. А що ви маєте на увазі? Я думаю, що ми мали продовжувати зустрічі на рівні радників з питань національної безпеки потроху підвищувати цей рівень на рівень може міністрів закордонних справ, міністрів оборони йти, знаєте, крок за кроком, угу. а переносити рівень саміту з по суті кулуарного рівня радників з питань національної безпеки на рівень голів держав це занадто великий стрибок можна просто знову таки це це вже не гра в шахи це вже можна сказати стрибки у довжину. можна просто не до не дострибнути до бажаної цілі Ну, так буває іноді. А головне, що на другий день після цього саміту війна не припиниться. І Якщо буде досягнута якась домовленість, хоча б по цих трьох пунктах: обмін полоненими, харчова безпека і ядерна безпека, ну це теж буде велика перемога, але чесно кажучи, я навіть сумніваюся, от берімо там до уваги обмін полоненими. Ну що після цього саміту держави вийдуть, лідери цих держав вийдуть з якимось фінальним ком'юніке, що вони закликають Росію здійснити обмін полоненими там всіх на всіх, умовно кажучи, так, це... немає ніякої гарантії, що Росія там взагалі немає ніякої гарантії, що Росія дослухається. Є гарантія, що Росія не дослухається. Є гарантія, що Росія не Звичайно, дослухається. Я вам, але я вам більше скажу, навіть якщо б туди приїхали всі, керівники всіх держав і в, погодилися б з усіма пунктами формули миру Володимира Зеленського, абсолютно правильного і точного документу з точки зору справедливості, я теж вам дав би гарантію, що Росія до цього не дослухалася. У всіх держав світу немає ніяких інструментів тиску на Росію, бо вона є постійним членом Ради безпеки ООН і Ядерною державою. Тому Росія буде поводитися так, як вона буде вважати за потрібне. Міжнародне співтовариство може там тиснути на Ірак, на Сербію, якщо воно об'єднається. Якщо буде разом тому, то Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, Росія, Китай. Вони можуть досягти свого шляхом економічних, воєнних та інших дій. По-різному це бувало. І пам'ятаєте, коли вони об'єднували зусилля, вони від таких держав завжди могли. Очікувати, я б сказав, відповіді, навіть коли Росія там не втручалася в операцію НАТО проти Югославії, це призвело до того, що Слободан Мілоши змушений був вивезти війська своєї країни з Косової і туди змогли повернутися цивільні мешканці. Але тільки за таких умов, зараз взагалі таких умов не існує, коли є глибокий розкол у Раді безпеки ООН з одного боку, Сполучені Штати, Велика Британія, Франція з іншого боку, Китай і Росія. Ви вважаєте, що міжнародне співториство паралізоване, і це буде до того моменту, поки не, ми не знайдемо інструменту об'єднання зусиль. А на Росію чи Китай взагалі тиснути абсолютно даремно? Звідки були оці заклики? Чи розумієте ви їхню природу і походження, коли окремі держави закликали організаторів саміту в Швейцарії покликати туди Росію? Звичайно, я розумію це, тому що з точки зору китайської концепції, це була був насамперед Китай. Китайські представники казали, що вони готові приїхати навіть на більш високому рівні. Ну кулуарна, принаймні, така інформація була на рівні Сі? Ні, на рівні міністра закордонних справ а, про Слухайте, про присутність голови Китайської Народної Республіки будь-де треба розмовляти три роки поспіль, а не три місяці. П'ять років, мабуть, Європа розмовляла, ну, років, так? Ну, П'ять років так я думаю, що це сильно сказано, але ну довгий час. Для Китаю символи, це головне в політиці. Ну не головне, але це на з найголовніших моментів. Голова Китайської Народної Республіки, якщо щось робить, то це має бути вивірено настільки точно, узгоджено в постійному комітеті політбюро ЦК КПК у Воєнній Раді КПК у Воєнній Раді Китайської Народної Республіки. Підписано всім, яким можна бути підписано. Надано на розгляд голови Китайської Народної Республіки, потім ще раз обговорюватися. Ви навіть собі не уявляєте цей процес. Ну тут, може, уявляєте. Це дуже складний процес. Це процес, коли сполучуються національні традиції і комуністична бюрократія в, в водночас. Мені взагалі, от у мене мої хороші друзі і приятелі, скажімо так, працюють і працювали раніше послами своїх країн у Китайській Народній Республіці. І я завжди коли з ними спілкуюся, я завжди їм неймовірно співчуваю, тому що я вважаю, що більш складною роботи, ніж бути послом в Китайській Народній Республіці не тільки України. Будь-якої країни. Немає. Коли я розмовляю з людьми, які працюють послами в Китайській Народній Республіці, вони зі мною теж розмовляють мовою, скажімо так, оцих ритуалів, і до того, що вони змушені в цій політиці жити. Мовою китайської політики Мовою китайської політики для мене дуже складною. Тому я знову таки. Якщо... А це як? Це коли кажеш так, а насправді ні? Ні, Китайці ні? ніколи не кажуть так, а насправді ні. Китайці абсолютно чітко говорять, що вони бажають, але питання в тому, що ти ж хочеш їх переконати. Угу. І тут починається інший процес. В Китаї насправді всі чітко кажуть, які є прагнення і цілі. І так завжди було. Але якщо тобі потрібно з ними якийсь знайти компроміс, ти входиш в досить складну площу контактів, перемовин, консультацій, переконань. Це... Тобто, повертаючись до саміту, повертаючись от, до і, самі. ідея присутності Росії ідея присутності Росії, тому що Китай вважає, що будь-які мирні перемовини можливі тільки за участю тих сторін, які проводять війну, а без Росії цей саміт з їхньої точки зору якоїсь практичного значення не мав. Тому вони і пропонували, що якщо ви хочете нашої присутності, взагалі, то присутність на, скажімо так, ми можемо бути присутніми на рівні Росії. От, ви запрошуєте міністра закордонних справ Російської Федерації. Може приїхати, скажімо, умовно міністр закордонних справ Китайської народної республіки. Тепер ці міністри зустрінуться у Москві під час саміту на саміті міністрів Брікс, який відбудеться водночас. Це не мов би, відповідь. Ви не захотіли по нашому сценарію йти. Ну ми, значить, створимо альтернативну зустріч. Будемо розмовляти з Росією про шляхи припинення кризи. Добре, а оця ідея провести е, щось на кшталт саміту, зустрічі в Саудівській Аравії восени. Це ж уже ідея від Європейського Союзу запросити туди Росію ну, з одного боку. Так з іншого боку, ми ж весь час кажемо, що ми маємо провести зустріч у Швейцарії на наступному етапі, запросити туди Росію. Європейці можуть користатися якраз нашою позицією? Ви ж хотіли самі поговорити з Росією? Ну, значить, на наступному етапі ми її запрошуємо до Саудівської Аравії. Куди ми можемо? її запросити. А на, на рівні кого запрошуємо? Я думаю, на рівні міністра закордонних справ Росії, але це ж потрібно, щоб він погодився для того, щоб це відбулося, потрібна спільна інтервенція міністрів закордонних справ Китайської народної республіки, Саудівської Аравії і Європейського Союзу, принаймні, і які питання світ може говорити з міністром? Я не знаю Лавровим. Про що? Про При... обмін полоненими ядерну безпеку і харчову безпеку? Я думаю, що те, що викладено у китайських пропозиціях, може обговорюватися разом із пропозиціями України по формулі про замороження війни. по великому можуть рахунку. можуть бути покладені тоді на стіл два плани чи три? стільки, скільки буде. І це вже обговорюється у присутності представника Росії, якщо він взагалі погодиться туди приїхати. А до речі, є зараз мотив у Росії погодитися? Це залежить від рівня економіки, ресурсів і їхнього розуміння, скільки вони можуть продовжувати військові дії у такому темпі. Тобто багато буде що залежати від літніх місяців, і багато що буде залежати від того, що новий міністр оборони Російської Федерації Андрій Білоусов скаже президенту Росії Володимиру Путіну. Якщо він зайде до нього до кабінету, умовно кажучи, в липні місяці і скаже Володимир Володимирович, я все порахував. Ми можемо воювати в такому темпі ще 5 років, mm -hmm. то Путін скаже. Не зрозуміло, чого нам їхати до Саудівської Аравії, хай, хай українці приїздять до Москви. чи до Мінська ще не хочуть до Москви. Ну от він же ж так, був у мінську так. нещодавно. І до речі, говорив, здається, мені про переговори натякав ну, Путін. От, ну, от, такого типу перемови. Так, а якщо Андрій Білосо йому скаже, ви знаєте, якщо ми будемо продовжувати в такому темпі, ми в грудні чи в січні наступного року просто накриємося мідним тазом, і ви залишитеся, як ця стара сказка Пушкіна біля е, е, порожнього корито. Путін може і послати Лаврова тоді до Союзської Аравії, це залежить від ресурсів, від здатності проводити довгу війну високої інтенсивності. Я вам чесно скажу: я взагалі не вірю, що жодна країна може проводити багаторічну війну високої інтенсивності без серйозних проблем для себе. Для свого майбутнього таких країн ще в історії а, не А, Ну в Росії ж це не війна високої інтенсивності. На території Росії, в принципі, немає війни. Війна високої інтенсивності це не війна на території, це війна, якщо ти покладаєш певну кількість відсотків державного бюджету, а в Росії це вже величезні витрати на оборону, так звану і на по суті на агресію та? на Міністерство оборони, я мав на увазі. Якщо ти в такі гроші весь час витрачаєш, то ти, врешті-решт, не докладаєш до інших. Статей бюджету, все більше. І це в геометричній прогресії розвивається. Це не те, що ти сьогодні не доклав, а завтра докладеш. Просто певні сфери починають провисати. І воно потім збільшується, це як снігова, снігова лавина. І... Але такій ситуації потрібно запобігти в будь будь-якому разі, але виглядає так, що зараз в російській армії великі чистки там вже чотирьох чи п'ятьох генералів заарештували, позвільняли, і можливо, якраз таки Путін і ставить задачу перед своїм новим міністром оборони Білоусовим. По перше, сприяти тому, щоб менше крали і більше йшло на війну. А по-друге, ну так зробити так, щоб Росія могла ще економічно воювати 5 років. Я думаю, арешти генералів це не питання до Білоусова, це питання до слідчого комітету. Це коли Путін зустрівся з головою слідчого комітету і сказав: приберіть найбільш корумпованих генералів, ну вот щоб закрити дірки вже сьогодні, щоб дати білоусову можливість з цим реально розібратися. Тому що якщо білоусов буде проводити аудіт, а в цей час знаєте, ось так як людина заходить в комору і починає рахувати. Збіжжя, яке там знаходиться. А в цей час це збіжжя висипається з усіх дірок назовні. Uh -huh. І він каже: Путіну: ви знаєте, у нас там така і така кількість ресурсів, а в... <плес> вже нічого немає, вже всі... ми ж вже все з'їли, поки я дійшов до вашого кабінету. То це питання, що ми маємо залишити тобі для аудіту камору з більш-менш закритими дверима і без дірок. Але це не означає, що ресурси цього істотно збільшиться. Він може просто так швидко не зменшуватися. Але він такий, який він є. Якщо ми повернемося до теми, з якої ми почали про Саміт Миру, Володимир Зеленський на днях заявив, що Росія робить все можливе, щоб зірвати цей так, саміт. Так, це мир. факт, я це підтверджую. В чому це проявляється? Китайські мирні ініціативи. Так, це вже ми детально проговорили. Сигнали країнам глобального півдня. Вам не варто туди їхати? Хто хто дає ці сигнали? Сам Росія Путін. чи Китай? Сам Путін. Вам не варто туди їхати, тому що ми не будемо з цим всім погоджуватися. Вам не варто туди їхати, тому що Зеленський не легітимний, а ви просто статисти для того, щоб підтвердити його легітимність. А Оце. вони вірять в це. Вірять, не вірять, але вони оперують цими доказами. Угу. Китай теж з ними працює, очевидно, і теж Китай е, проводить зустрічі з керівниками країн глобального півдня. По перше, цей візит Ліхуея до Куди? До країн глобального півдня, як ціла турне mm -hmm. провів в закритому режимі до провідних країн глобального півдня, що вони погодилися з китайським планом заморозки конфлікту. Вже після цього почалися зустрічі на більш високому рівні з тими е, політиками, з якими зустрічався Лі Хуей, почав у Пекіні зустрічатися міністр закордонних справ КНР Ван Євін. Зустрівся із головним радником президента Бразилії Амарімом. І вийшло, що цей китайський план це тепер спільний китайсько-бразильський план. Я думаю, що це буде продовжуватися. До саміту миру, тобто вони роблять і Китай, і Росія все, щоб показати, що в них є власна дипломатична ініціатива, і вона більш реалістична ніж Україна. А скажіть, будь ласка, а як так сталося, чи які були передумови, що низка країн глобального півдня на низку країн глобального півдня більший вплив має Росія і Китай аніж Євросоюз і Сполучені Штати? А чому вони мають мати на них менше вплив ніж Євросоюз, і Сполучені Штати, коли країна глобального півдня активно торгують з Китаєм і Росією? Активніше ніж з ЄС і сполученими Штатами? ну масштабом. не але на, на, на тому ж самому рівні. Ну Китай і Індія купує величезну кількість дешевої російської нафти. Це зацікавлені, зацікавленість. Тобто вони більш економічно пов'язані. Вони більш економічно пов'язані. Головне, що у них немає ціннісних обмежень, які є у заходу. От uh -huh. всі ці розмови про міжнародне право, яке захід вважає принциповим для себе, тому що це один з головних результатів Другої світової війни. На глобальному півдні не діють, тому що для них це не є цінністю. Ми маємо розуміти, що кордони після тисяч року не змінювалися тільки у Європі. А на глобальному півдні вони змінювалися, змінюються і будуть змінюватися ще десятиріччями. Вони не дійшли до того рівня безпеки, до якого дійшли європейці. А ми зараз якраз наблизились до них, а не вони до нас. І вони якраз думають, що якщо ми наблизились до них... Тому ми, ми маємо розділяти їхнє бачення світу. Тобто, цими наративами про порушення прав людини, про, про зміну кордонів, нелегальну зміну кордонів, незаконну зміну кордонів. На них ці наративи не працюють. На них не працює тільки наратив силового рішення конфлікту, страждання цивільного населення необхідності це припинити. Це вони розуміються та те, що їм каже Китай. А зміна кордонів, ну весь час змінюються кордони там в Азії, в Африканських країнах. Навіть в Латинській Америці вони ще в Америці ще не донедавна вони змінювалися. Багато країн Латинської Америки не визнають тих кордонів, в яких вони знаходяться і мають питання до сусідів. Це це просто норма життя. Там. ну це свідчить лише про одне. Вибачте, може, таке моє дилетантське розуміння: що за ці понад два роки Україна на рівні можливо дипломатів не знайшла ключів до цих суспільств і до цих країн, щоб говорити з ними близькими до них наративами і цінностями. Можна вам задам одне питання, Звісно. а навіщо? Щоби схилити їх на світ. А вік. навіщо? Тому що Україні важливо мати якомога більшу підтримку світу. А навіщо? Щоб перемогти у війні. Щоб перемогти у війні, нам потрібні гроші і зброя. Єдині країни, які можуть нам дати гроші і зброю, це країни Заходу. Країни глобального півдня все одно не припинять економічно співробітництво з Росією з тієї простої причини, що якщо в тебе мільярд населення угу. мільярд, який треба прогодувати, як в Китаї чи в Індії, чи вже більше мільярду. Ти не будеш зупиняти якоїсь вигідної торгівлі, коли тобі розповідають про принципи міжнародного права. Просто не будеш. Ти можеш припинити військове співробітництво, Це важлива річ, але це знову таки інша історія. Але ти не будеш переставати купувати нафту. Індуси, як тільки побачили, що в Українах затоки нафта дешевша, відразу зменшили кількість російської нафти без всяких наших переконань, тому що вони дивляться на ціну, а не на слова. Це реальність, і тому я знову кажу, коли там президент е, України їде на інаугурацію президента Аргентини, і президент Аргентини говорить, що він нас підтримує. Це важливо з точки зору символічно, але що може реально зробити для нас Арген... Аргентини, якщо є як, якщо є якась країна, яка співробітничає з заходом? І готова нам допомагати зброєю. Ми її і так не маємо переконувати. Південна Корея, як ви помітили, абсолютно спокійно співробітничала з Заходом щодо постачання нам снарядів, правда? Коли вони в неї були? Так. І ми ні в чому нікого не переконували. Вони і так все розуміють. Але Південна Корея, це як Японія. Я розумію, вони там в... не на Заході знаходяться географічно, але, але... але все-таки вони живуть по західних цінностях. Я скажу так. Я вважаю, що ми. І це взагалі проблема, я б сказав, така яка з нами живе 2019 року. Дуже сильно захоплюємося зовнішнім, не помічаючи сутності. Сутність Чому це... саме з 2019 тому року? Що, тому що красиво виглядає картинка великої кількості лідерів країни, то як буде зараз Швейцарія, на тлі якої буде знаходитися президент України. Ура! А сутність в тому, що нам потрібна не картинка, не відеозвернення, не рейтинги, а зброя і гроші. Зброєю грошею можемо отримати у країн групи семи у Сполучених Штатів, у Канади, у європейських країн, у Австралії, у Нової Зеландії, у Південної Кореї, умовно кажучи. У Японії, якщо там вона принаймні підтримку може мати фінансову Японії, там її Конституція не дозволяє постачати зброю. Ось цими суспільствами потрібно працювати. Зброї поки що недостатньо. Це так уже підсумовуючи, Звичайно, і поки гроші. що Україна не має дозвіл на використання західної, зокрема, американської зброї, щоб завдавати удари по Росії. А з грошима ну тут кажуть, будуть податки підвищувати. Це вже, мабуть, тема наступного випуску. Правда, але в будь-якому разі зброї і гроші йдуть з, з абсолютно конкретного джерела, а не з того джерела, на яке ми хочемо розраховувати, коли говоримо про глобальний південь. Якщо у вас є кран, вам потрібно робити все можливе, щоб цей кран відкрити на. Більшу міцність, правда, а не намагатися яким чином відкрити кран, з якого все одно не полється вода. Вам потрібна вода чи красивий кран то глобальний південь, це красивий кран без води. А захід це кран з водою, так її мало. Але ми з вами ми з вами теж також власне не тільки наша влада, маємо робити все можливе, щоб цієї води стало більше і більше, щоб ми могли, врешті-решт, помитися. А з, якщо у нас буде просто красивий кран з написом «Made in China», не прознього з нього води не паляться. Віталій, дякую дуже. Ми говорили про очікування від глобального саміту миру, який відбудеться наступного місяця у Швейцарії. Станом на зараз виникає питання: наскільки насправді цей саміт буде глобальний і на рівні кого він буде представлений. Я від себе додам, що протягом останніх тижнів я дуже активно просила топ посадовців України прокоментувати очікування від глобального саміту, але поки що вони це не коментують. Тому прокоментували ми з Віталієм. Віталій, дякую вам дякую. дуже діалоги Портниковим Повернуться в. Ефік. За тиждень на все добре усього найкраще.